Доброго дня! Сьогодні ми поговоримо про інструмент для верстатів швейцарського типу. Сучасні технологічні та промислові досягнення в автомобільній, медичній, електронній та аерокосмічній сферах призвели до мініатюризації та підвищення точності механічних пристроїв. Задіяні компоненти стають дедалі меншими та складнішими, що, відповідно, вимагає мініатюрних верстатів та особливих процесів обробки, аби гарантувати відповідність виробів постійно зростаючим вимогам індустрії. Підвищена мініатюризація збільшила попит на токарні верстати швейцарського типу зі зростанням десь на 20-40% тільки за останні роки. Це явище спричинило підвищений попит на ріжучі інструменти компанії Tegutec, яка розробляє найбільш відповідні інструментальні рішення для ринку мініатюрної промисловості. У чому переваги верстатів швейцарського типу? По-перше, це зовсім інша концепція верстата порівняно зі звичайними горизонтально-токарними. Завдяки конструкції верстата ми нівелюємо час холостих переміщень між різцями до деталі. Таким чином, допоміжний час фактично нульовий. По-друге, це швидкість. Для маленьких деталей потрібні оберти. Саме такі верстати можуть забезпечувати оберти більше 10 тисяч. По-третє, кількість інструменту, яка може бути задіяна. А це понад 20 посадкових місць, наприклад, верстатів DN Solution. По-четверте, точність та якість виготовлених деталей. Розмір з точністю у півсотки не є проблемою для таких верстатів. Крім того, можна використовувати вихрові головки для швидкого отримання якісної різьби, фрезерування з використанням вісі Y та інше. Не дивлячись на значну кількість плюсів, верстати даного типу задають високі вимоги до якості ріжучого інструменту, заготовки та обслуговування в цілому. Номенклатура ріжучого інструменту компанії Tegutec перекриває практично усі потреби обладнання швейцарського типу для отримання якісних виробів. А це інструментальні рішення для зовнішньої та внутрішньої токарної обробки, обробки різьби, канавкових операцій, сверління різноманітних отворів, фрезерування монолітними фрезами та фрезами з механічним кріпленням пластин. На сайті Tegutec Україна опубліковані матеріали про властивості інструменту для верстатів швейцарського типу. Розглянемо деякі з них. Коротко про стружколами та сплави. Якщо говорити про ISO-інструмент, то це 4 стружколами SL, SM, SH та SA. Відрізняються мінімальною глибиною різання. А судячи з того, що діаметр деталей досягає навіть і 1 мм, то цей параметр виявляється дуже важливим. Під час обробки маленьких деталей та різних матеріалів геометрія цих пластин дозволяє отримати високу якість поверхні та чудовий відвід стружки. Серед сплавів найбільш розповсюджені ТТ-5080, ТТ-4410, ТТ-4430 та ТТ-9080, які дозволяють отримати результат як під час обробки сталевих, нержавіючих та і жаростійких матеріалів на різних швидкостях. Також маємо пластини з кермета, це CT-3000 та PV-3010. Вузька щільність встановлених інструментів ускладнює зміну пластини та тримача інструменту. Зовнішню обробку можна виконувати декількома типами різців, які відрізняються формою, що розширюють можливості верстата. Зазвичай, під час зміни пластин на швейцарських верстатах, зняття державок і сійки інструменту займає багато часу. Завдяки геніальному сімейству FlexTurn пластини можна замінити поза верстатом, знявши лише модульну головку, а хвостовик прикріпити до інструментальної стійки, що скорочує час заміни пластини і підвищує продуктивність. Крім того, на відміну від інтегрованих державок, немає ризику втратити запасні частини тримача та пластини, пустивши їх у стружку під час заміни. Це робить сімейство FlexTurn більш зручним у використанні. Змінювати головки дуже просто та швидко. Кріплення державки просте, але в той же час і дуже стабільне. Після зміни пластини головка стане на те саме місце. Також ми не маємо ніяких проблем з технічними властивостями при обробці, порівнюючи монолітний та модульні інструменти. Можливість подавати зор під високим тиском, що ми розглянемо у наступному відео, підвищує такі властивості, як стійкість, продуктивність та якість оброблюваної поверхні. Більше технічної інформації ви можете отримати на сайті Tegutec Україна або звернувшись до нас у будь-який зручний для вас спосіб. На все добре та до нових зустрічей!